У часи Другої світової Іван Філіпов безжально знищував ворога, неодноразово ризикуючи власним життям. У боях за Хмельницький мікрорайон Гречани воїн черговий раз взяв вогонь на себе, та вже востаннє. Тож у пам'ять про загиблого героя чемпіонати з фехтування на шпагах традиційно проводиться на базі Хмельницької школи номер 20, розташованої у цьому мікрорайоні. Так історично склалося, що мікрорайон Гречани завжди має шану цій самій людині, і встановлений пам'ятник в районі железнодорожного вокзалу саме в Гречанах, от пам'ятник Івану Філіпову. Цьогоріч участь у змагання взяли лише хмельничани, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 і динамовці. Переможців визначали в двох вікових групах. 1999 рік народження, 2001, 2002, 2003 і молодші. Серед молодших перемогу здобула Анастасія Маковий. Це наша зірочка маленька. Ми маємо надію. Вони всі в нас, ті, хто витримав, їх було 14 малишей, витримало от тільки четверо. Упевненості та цілеспрямованості дівчинці не позичати. На чемпіонаті Настя фехтувала з хлопцями, втім від початку розраховувала на перемогу. Хоча суперники були сильні. Я провела два бої, мої були суперники Діма і Владік. Я думала тільки про те, щоб перемогти Діму. Він найсильніший в класі наш. А для Вікторії перемога була неочікуваною. Дівчина також зустрілася з гідними суперниками. Всі суперниці сильні, але треба боротися до кожного колу, за кожного колу. Ще один золотий призер чемпіонату Марк провів 7 зустрічей. У фіналі переміг шпажиста, з яким фехтував і раніше. Цьому і завдячує перемогою. Я просто виграв, бо я з цим хлопцем вже багато фехтував, вже знаю. До когорти найкращих увійшов і динамовець Андрій Валігура. В нього також золото. Ярослава Іщенко, Михайло Габрух. Для інформаційного випуску.